Державне бюро розслідувань переграло Петра Порошенка та готує йому особливу зустріч. А українці тим часом встановили новорічний рекорд з кількості викинутих святкових страв. Вітаю, друзі, з вами секретні матеріали. Я Євген Плінський. Почнемо з головної події. Обмін звинувачень та погроз між Росією та США вийшов на новий рівень. Переговори Росія-НАТО закінчилися, а невдоволення Кремля тільки зростає. Нашему терпению пришел конец. Мы очень терпеливые, но вот запрягали мы очень долго. И сейчас уже пора нам ехать. Західні партнери стоять на боці України і не дають жодних поступок для Росії. Ми мали відкриту дискусію, фокусувались на напрузі навколо України і збільшенні кількості російських військ на кордоні. Але тільки Україна та НАТО мають вирішувати, коли Київ може вступити в НАТО. Росія не має мати права вето. Якщо Росія, бодай на крок, зрушить у бік України, США і ЄС вже підготували новий пакет санкцій. З цього моменту стало зрозуміло, що росіяни будуть, я б сказав, історично, навіть параноїдально реагувати на результати цих перемовин. У Кремлі з реакцією дійсно не забарилися. Річ йде о санкціях, які по своїй суті і з учетом неминуємого адекватного відповіду фактично можна прирівняти к ініціативі по розриву отношений. Перемовини вважають невдалими, а риторика щодо України знову жорстка. Голови в Києві можуть прийти абсолютно немислимые на сегодня вещи. Нужно положить этому конец. Категорически неприемлемо появление прямо на наших границах Североатлантического альянса. Это красные линии по-настоящему. Сьогодні стало відомо, що у РФ розпочалась позапланова перевірка бойової готовності військ. А кілька днів тому Росія вже анонсувала нові військові навчання. І, звичайно, біля кордонів з Україною. Тут працює дуже стара приказка, яка, на жаль, в політиці абсолютно аксіома. Чим голосніше пес гавкає, тим менш ймовірно він тебе вкусить. Реакція Росії абсолютно природня. Не показати свого невдоволення такими важливими переговорами вони не могли. Але крапку у цій грі Кремль ставити точно не планує. Це доволі інфантильна позиція, але вони мали її показати. Це частина їх стратегії. Вони запропонували, як вони думають, мир. Їх мир відкинули, у них занадто багато козирів досі в рукаві. Тому, розхитавши ситуацію зараз, через місяць-півтора-два вони будуть намагатися знову відновити контакти. Тому розслаблятися точно не можна. Від Росії можна очікувати чого завгодно. Як Петро Порошенко не намагався видати себе Навального, нічого з цього не буде. А шоу, яке він запланував в аеропорту Жуляни, відміняється. ДБР заявило, що просто чекає на п'ятого президента в суді. Секретні матеріали напередодні гучного повернення Петра Порошенка. По-перше, я не оптиміст. Він перетнув кордон ще минулого року. Щойно стало відомо про плани слідчих вручити йому підозру у кримінальній справі за статтею «Державна зрада». Але це божевілля. Я п'ятий президент держави. Наразі відомо, у понеділок, 17 січня, Петро Порошенко прибуде до України літаком. Я повертаюся для того, щоб захищати Україну. Куди менш оптимістичні – це адвокати екс-президента. Ті заявляють, прямо в аеропорту на Петра Порошенка може чекати конвой, завдання якого – силою доправити екс-президента до зали суду. Існують така собі ухвала про затримання Петра Порошенка з метою його доставки до суду. І існує клопотання Офісу генерального прокурора про застосування до Петра Порошенка запобіжного заходу. Не мовчить і саме слідство. Там заявили, що під арештом бізнес п'ятого президента та його нерухомість, серед яких розкішний палац у Козині. Суд ухвалив рішення арештувати майно підозрюваного, яке згідно із Державним реєстром речових прав на нерухоме майно та єдиного реєстру юридичних осіб належить йому на правах власності. Водночас арешт активів не торкнувся шоколадної імперії Петра Порошенка. Справа в тім, що ласові активи записані на його сина Олексія. Олексій Порошенко є власником десятка компаній, пов'язаних із бізнесом його батька. Хоча, будучи народним депутатом, він не мав жодного задекларованого активу.
Однак 2019-му, коли у Держбюро розслідувань почали заявляти про кримінальні справи, фігурантом яких був екс-президент, як на Олексія Порошенка почали переписувати бізнес батька. 18 листопада 2019-го у Держбюро заявили про направлення першої підозри у Генпрокуратуру відносно Петра Порошенка. За тиждень до цього Порошенка було викреслено із списку власників кондитерської фабрики «Рошен». Нині тут один бенефіціар – Олексій Порошенко. Згідно останніх реєстрів, після депутатства син екс-президента став власником мінімум 64 компаній. Підозру Петру Порошенко представлено за фактом організації постачання вугілля до України з непідконтрольних територій. Саме по цій справі наразі судять ще одного нардепа Віктора Медведчука. Саме держава, я підкреслюю, сприяла цим організаціям. Але сприяла не в інтересах організації, а в інтересах України, тому що не було де брати це вугілля. Чи ґрунтовні докази у слідства, ми дізнаємося під час суду, який може відбутися вже цього понеділка. Що таке державна зрада Порошенка? Знаєте, коли було 120 справ з усією дурницею, починаючи від Томаса і закінчуючи Мінськими угодами, я це ще терпів. Цікавий факт, але рік тому до Росії рейсом з Німеччини прибув опозиційний до Путіна політик Олексій Навальний. Його приліт та арешт прямо в аеропорту відбувся 17 січня 2021 року. Петро Порошенко, нагадаємо, анонсував своє повернення в Україну на 17 січня 2022 року. Але не тільки одним Порошенко живе Державне бюро розслідувань. Виявляється, члени команди сивочолого гетьмана так само не відстають від нього в корупції. Екс-нардепа БПП Немировського затримали на хабарі. Державне бюро розслідувань знову дивує викриттями. Закон один для всіх. Цього разу детективи взяли на хабарі цілого екс-нардепа. Працівники Державного бюро розслідувань викрили народного депутата України 8-го скликання, члена депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка». Мова про Андрія Немировського. Всі повинні нести покарання. Під час своєї депутатської каденції Немировський був головою підкомітету з питань запобігання корупції у сфері екології. І після втрати депутатського мандату він працевлаштувався по цьому ж профілю у Держекоінспекцію. Нині він обіймає посаду позаштатного радника голови Держекоінспекції. Інформації про його діяльність на цій посаді майже немає. І в самій інспекції уже від нього відхрещуються. Андрій Немировський не є радником тимчасово виконуючого голови Держекоінспекції. Там запевняють, що Немировський був лише членом дорадчої ради. Немировський АВ є її членом з 2020 року. До його повноважень входило подавати пропозиції щодо здійснення більш ефективного контролю у сфері захисту навколишнього природнього середовища. Хоча на телебаченні Немировського представляли саме як особистого радника. Андрій Немировський – радник голови Державної екологічної інспекції України. Ким би там не був екс-нардеп, його взяли на чималому хабарі. Обманув, заволодів сумою у розмірі 17 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки. За ці кошти він обіцяв закрити серйозні питання. Екс-нардеп пообіцяв допомогти громадянину, який діє в інтересах аграрного підприємства. Він гарантував, що за 17 тисяч доларів вирішить питання щодо отримання позитивного висновку оцінки впливу на довкілля Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Ця сума доволі невелика, але і Немировський відносно небагатий екс-нардеп. Тому цю проблему потрібно вирішувати. Його останні декларації можна побачити квартиру у Києві, два паркомісця, увага для велосипедів та Volkswagen Passat 12-го року випуску. Примітно, що це все було придбано в кінці 19-го року, тобто вже після депутатства. Тому що в них є гроші. Після затримання у Немировського проходять обшуки. Цікавий факт. До новорічних свят ми бідкаємо, що нам не вистачає грошей на новорічний стіл, а після свят б'ємо рекорди по викинутим харчам. Скільки та чого українці викинули цього року, дивимось.
Українці не доїдають, але в хорошому розумінні цього слова. Кількість відходів на новорічно-різдвяні свята збільшується. Велику частку того, що викидається, становлять харчові відходи, а скоріше навіть їжа, яка все ще придатна до споживання. Центр управління відходами навів дослідження, скільки у новорічний період українці не доїли олів'є і на яку суму переоцінили свої можливості. Цьогоріч люди витрачали марно грошей на їжу приблизно від 30 до 100 гривень на одну людину. А загальна цифра і справді вражає. Українці цьогоріч викинули у смітник їжі на суму від 470 мільйонів до 1 мільярда гривень. Ці підрахунки провела громадська організація Rethink та асоціація «Український клуб аграрного бізнесу», запустивши онлайн-лічильник підрахунку вартості харчових відходів. 1 кілограм викинутої їжі призводить до викиду вуглекислого газу в 2 кілограми. Спеціалісти Центру управління відходами шоковані такими цифрами. Перед тим, як ви йдете в магазин, обов'язково перевіряєте наявність тих чи інших продуктів у вашому холодильнику. Обов'язково складаєте список того, що ви хочете придбати, аби уникнути спокуси придбати все, що трапиться на вашому шляху. Також, коли готуєте святкове меню, враховуйте кількість гостей. Будь ласка, не викидайте. Віддайте жебракам, віддайте якимось пунктам прийому, організаціям, які допомагають безхатькам. На святковий стіл в Україні витрачали по-різному. 1005. Ну, може, 1000, може, більше. Наприклад, у Києві кожна родина в середньому вийняла із гаманця більше 2000 гривень на новорічний стіл, що на 11% більше, ніж той рік. Ну, так, да, анекдот же ж був такий, совєтське время, в магазинах пусто, холодильники усіх забиті. У нас теж саме. Загалом у світі і не у святковий час близько 60% закуплених продуктів просто викидають. На що може перетворитись країна, якщо податки будуть платити всі? Приклад нам дає Ісландія. 50 мільярдів доларів у пенсійному фонді. Пенсіонери кажуть, їм стільки не потрібно. Поки українські пенсіонери рахують копійки, ісландський пенсійний фонд ось-ось лусне від накопичених коштів. Система зараз стикається з наслідками свого власного успіху. Ісландія дуже добре підготовлена до бомби уповільненої дії, яку ми бачимо всюди – до старіння. Ісландську пенсійну систему визнають однією з найуспішніших у світі. Україні можна отримати 3 види пенсій. Звичну нам державну, вона охоплює майже все населення. Обов'язкову трудову пенсію фінансують працівники та роботодавці. Законом визначено, що люди, які 40 років робили заощадження, мають отримувати щонайменше 56% від середнього доходу, отриманого за роки праці. Також можна піти на добровільну приватну пенсію та жити на старості за свої попередньо зароблені гривні. Участь у пенсійному фонді країни обов'язкова для всіх. Наповненість пенсійного фонду в Ісландії складає 200% ВВП. У грошовому еквіваленті ця сума складає 50 мільярдів доларів США. В Україні унікальне поєднання приватних та державних пенсій, яке значною мірою запобігає бідності у похилому віці для працюючих та непрацюючих. Влада розглядає різні шляхи, як стабілізувати ситуацію. Деякі управлінці не відкидають можливість вкладу компаніями-учасницями пенсійного фонду інвестицій за кордон. Система стала занадто великою. Зрозуміло, що ми не можемо обмежувати всі інвестиційні можливості внутрішнім ринком. Так що цілком можливо, що ісландським пенсіонерам пенсії платитимуть акціями таких компаній, як Tesla чи Apple. Ну і на завершення дуже кумедна історія про палаючий секс. Палаючий в прямому сенсі, адже один з музикантів вирішив додати в нього справжнього перцю чилі. Секс із парчинкою. Американський репер вигадав оригінальний спосіб, як уникнути батьківства. Він після сексу залив у презерватив гострий соус. Дівчина, яка мала з ним сексуальний зв'язок, тепер на лікарняному ліжку. Дрейк ще той гуляка і сам це визнає. Він не уникає випадкових сексуальних зв'язків. Нам потрібно зараз багато любові. На одній із вечірок йому сподобалась модель. А далі пристрасть і секс прямо у вбиральні ресторану. Дівчина, знаючи, що артист багатий, вирішила скористатися і підібрала використаний контрацептив репера. Тепер дівчина подає на репера до суду. Від самого музиканта відповіді поки немає, але схоже, що відомого на весь світ Гульвісу цей факт особливо не бентежить.
Скандальний репер не вперше втрапляє у секс-скандали. Не встигли втихнути плітки про його позашлюбну дитину від порно-акторки Софі Брюссо. Тоді він зажадав, щоб жінка зробила аборт. Проте Софі на такий крок не пішла. «Я не вбиватиму свою дитину просто, щоб догодити тобі. Вже вибач». Дрейк же звинуватив Брюссо у спробі викачати з нього гроші. Проте і вагітність за допомогою використаного презерватива теж не вперше. Пам'ятаєте росіянку Анджеліну Єрмакову? Вона використала біоматеріал відомого німецького тенісиста Бориса Беккера, який здобула внаслідок орального сексу. «Вона двічі прийшла повз бар і знову кинула на мене цей погляд. Через якийсь час вона вийшла за столика і попрямувала в туалет. Я пішов за нею. Після 5-хвилинної розмови ми перейшли до справи у найзручнішому з доступних місць». Найзручнішим місцем виявилась комірчина одного із ресторанів Лондона. Коли жінка за деякий час з'явилась із дитиною на руках, тенісист спершу не повірив, але після ДНК-тесту всі запитання відпали. Беккер намагався уникнути скандалу, адже на той час був одружений. Тож народжена дівчинка, як дві каплі, схожа на батька, принесла своїй матусі кругленьку суму. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 2+2.